Привіт всім бадьорим та енергійним! Сьогодні продовжуємо займатися стретчингом. Тренування проводить наш тренер Юліана Джулай. Вітаю вас! Здравствуйте! Сьогодні ми продовжуємо займатися розтяжкою і виконуємо комплекс упражнений, направлений на розвиття поперечного шпагата. Опускаємося на пол, прямі ноги. На вдох ми піднімаємося, ручки піднімаємо вверх. На видох опускаємося вниз. Опустились. Раз. Два. Три. Четыре. Остались в бабочке. Держим стопу, спинка прямая. От поясницы вытягиваем себя. И коленки тянем к полу. Очень важно в этом движении, чтобы ваша спина была прямая. Очень важно. Держим крепко ноги и плечи оттягиваем от ушей, коленки стремятся к полу. Пружиним. Раз, два. Движение называется бабочка. Три. Коленки к полу. Чотири. Тож, якщо виконувати всі ці вправи регулярно, поперечний шпагат буде вам під силу. Очень важно, чтобы данный комплекс выполнялся на разогретых мышцах и в медленном темпе.